Херсонському ліцеї журналістики, економіки та правознавства відбулася творча зустріч юнкорів з учасницею співочого проєкту України «Голос країни» Жанною Іграєвою. Хоча після проєкту минуло вже 3 роки і Жанна не стала переможницею шоу, інтерес до неї і досі не згасає. Емоційна, відверта, екстравагантна та невичерпно талановита Жанна продовжує співати та створювати власну музику. Вчиться грати на фортепіано, займається музикотерапією з малечою та пише вірші. Навіть встигла видати власну збірку поезій «Клюква». Говори зі мною о фонтанах, говори зі мною о картинах, говори о различних тканях, о мелодіях, кирпичах, все, що хочеш. Но только рядом. Это просто феноменально. Разговор наполняет тело. Сколько сил в твоих объятиях. Майбутні журналісти, учні ліцею впевнено та із задоволенням спілкуються з успішними людьми, творчими особистостями Херсона. Адже це завжди можливість дізнатися від першої особи секрети успіху та її становлення. Серед запитань, які цікавили юнкорів, чи змінилося життя Жани після проекту? Чому навчило її шоу? Що сьогодні надихає на творчість, коли відчула нерозривний зв'язок з музикою та чи збирається підкорювати нові вершини? Коли ви йшли на проєкт, то, у вас була певність те, що ви переможете? Я не знала, что я пройду, но мне сразу сказали, как только я пришла на передкастинг, что я попаду туда, ну, на эфир. Остальным звонят по телефону, они судорожно ждут звонка, там переживают. Я как-то не переживала, у меня очень простое отношение к этому. Урок-прес-конференція дала можливість молоді познайомитися з талановитою херсонкою, а Жанна зізналася, що такі зустрічі дають їй наснагу. Непідробний інтерес до того, що вона робить, підбурює на нові звершення. А ще вона пообіцяла запам'ятати кожного, хто був на цій зустрічі. Адже люди, які побували на її квартирниках, опісля змінюються і стають окремою когортою – поціновувачів справжньої, щирої музики. Я слушаю наше дыхание, я слушаю наше дыхание. Я раньше и не думал, что у нас на двоих с тобой одно лишь дыхание. Завершилася зустріч, автограф та фотосесією, а ліцеїсти поділилися з нами своїми враженнями. Мені дуже сподобалась зустріч з Жанною, тому що вона дуже добра, харизматична, гарна, дуже гарно співає, вірші дуже гарні. Саме для себе я виніс такий меседж, що не треба сидіти на місці, треба постійно рухатись, розвивати себе, самовдосконалювати. Тому ця зустріч була дуже корисна для всіх учнів ліцею.